Це в'їзд до Тернополя на вулиці Миколинецькій. Тут встановили контрольно-пропускний пункт. Працює 5 осіб. 2 медсестри з 2-ї міської лікарні та по одному працівнику з патрульної поліції та міського відділу поліції, а також рятувальник. Зупиняють автомобілі, які в'їжджають у Тернопіль. Медсестра Неля Собко міряє температуру водію безконтактним термометром. Кордоном не буде останні 14 днів. Сімку міліція зупиняє, перемірюємо, запитуємося, чи людина не була за кордоном останні 14 днів. Машин багато вже переміряли. Богу дякувати, ні в кого не було. Всіх нормальна температура. Дивимося, спочатку часом гаряче чоло може бути 37, людина зупиняється. Почекаємо трішки, перемірюємо ще раз. Якщо нормально, людину відпускаємо. Медсестра Юлія Делявська міряє температуру тернополянину Олегу Гілю. Добре. Тернополянин Олег Гіль каже, що повертається від батьків, які проживають у селі Теклівка Гусятинського району. Їду з села в Тернопіль додому. Це дуже добре, коли стоять хлопці і дівчата і перевіряють. Контрольно-пропускний пункт на Миколинецькій вулиці працює з 8-ї години, каже лейтенант поліції Тернопільського відділу поліції Назарій Ядловський. Станом на 13-ту годину зупинили понад 100 автомобілів. У водіїв та пасажирів підвищеної температури не було, каже Назарій Ядловський. Водії поводяться толерантно, з розумінням ставляться до даної процедури. Все досить добре проходить. Зупиняємо всі автомобілі, але вибірково дивимося, найбільше звертаємо це на інші області реєстрацію. Якщо водії з температурою до 38, то тоді виходить, що лікарі надають йому довідку до свого лікаря сімейного, і він мусить звернутися. І також там йде про самоізоляцію і з лікарем своїм консультуватися сімейним. А якщо вже більше 38, на місце ми викликаємо швидку допомогу, і тоді вже лікарі будуть займатися з ним, перевіряти по даному вірусу, чи часом людина не заражена. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.